Команда рівнян створила серіал «Слабо». На його прем'єру завітала Соня Тарасюк. Дівчина розповідає, що і сама була залучена до зйомок. Грала у масовці. Втім, прийшла на презентацію першої серії не тільки на себе подивитись, але й підтримати українське кіновиробництво. Я вважаю з самого початку, що це чудова робота була зроблена, що вони такий проект зробили, вони зібрали кошти, зняли це все. Ідея була зовсім нова і чудова. І я прийшла підтримати і подивитися на це все з боку, як воно вийшло. Сценаристка Анжела Пась розповідає, що у серіалі підняли соціально важливу тему. Серіал про можливості. Люди нарікають, що зараз немає можливостей. Ми хочемо дати щоденник, який втілює в себе можливості. І що люди зможуть робити, отримавши ті можливості, які просять? І чи насправді це справа в можливостях, чи все-таки в тому, як люди їх сприймають? Знімали серіал у Львові, Луцьку та Рівному. За словами режисера Богдана Ніколайчука, трьох головних героїв розкриватимуть по максимуму. Серій буде 7, кожна з них триватиме до 20 хвилин. І ми вирішили, що хочемо розкрити персонажа. Не просто показати якісь події, які відбуваються за якийсь там проміжок, а розкрити настільки, щоб глядач міг переживати за героя. І в нас буде також і тришака, буде трішки. У нас будуть різні тепер уже етапи, буде і лірика, буде і така драма. До створення серіалу залучили понад сотню людей. Родзинкою серіалу є те, що він відзнятий на телефон. Оператор-постановник та один із авторів ідеї Стас Ляшко каже, цим хотіли здивувати глядача. У нас така фішка, що ми знімаємо на iPhone. І це взагалі щось нове для України, я такого просто не знаю. Хочеться сказати, що це набагато зручніше, ніж знімати на камеру, тому що там небагато техніки і можна все загрузити в рюкзак і поїхати в інше місто знімати. До фінансування серіалу молодь залучила спонсорів. Бюджет зйомок складає понад $1000. Переглянути серіал можна вже з 30 березня на Ютубі. Івана Власюк, Денис Коломис, телеканал ITV.